Оновлення шкіл, підсоплення дитячим садкам та нове дорожнє покриття. І це ще не весь перелік виконаних благ. Червона Слобода за майже 9 місяців нового керівництва отримала друге життя. У березні цьогоріч тимчасовою керманичкою села стала Юлія Дубовик. Жінка зі своєю командою згуртувала усі сили, аби відновити Слободу. Нині ж звітують про зроблене. Ось саме в цьому місці просіла підлога. В кабінеті, що навпроти, пішла тріщина по стіні. Необхідно було зносити ось цю всю стіну, яка існувала в коридорі. Ця школа минулоріч була у аварійному стані. Унаслідок просідання підлоги у шкільних коридорах першого поверху пішли тріщини у стіні. Через таку руйнацію навчання переносили поверхами вище. Це був розвал повний. Туди не можна було заходити. Настільки аварійний стан, що це було все перекрито, крило, перший поверх взагалі був повністю перекритий. Єдине, що ми чекали на рік, щоб перейти у свій клас, бо на той момент у нас відбувався ремонт. Нині лише з острахом згадують минулорічні руйнації та радіють новим європейським умовам червонослобідської освіти. Нині наші умови дуже комфортні. Це ремонт європейського зразка. І завдяки сільській раді, завдяки депутату Верховної Ради Сергія Рудика, нам дуже зручно навчатися тут. Тепер це затишно, це європейський просто рівень, і мені приємно дитину проводити сюди на уроки. За сприяння нового керівництва сільради із тамтешнього бюджету школі підсобили на майже 800 тисяч гривень. Заклад освіти не перебуває на балансі Червонослобідської сільської ради. Ми перебуваємо на балансі, фінансуємося з державного бюджету. Відгукнулися на наші листи, зокрема, саме депутат Верховної Ради, який виділив із державного бюджету 500 тисяч на проведення ремонтних робіт. І в подальшому виділення коштів забезпечила Червонослобідська сільська рада. Згодом святкуватимуть тут ще й парканну новинку. Також опікуються не лише ремонтними питаннями. Клопоче нове сільське керівництво і за знання. За найкращі досягнення тамтешні учні отримують стипендії сільської ради. Не забувають про інший навчальний заклад. Тут наголошують, високих результатів можна досягти лише у співпраці. Мовляв, нині, як ніколи, відчувають підтримку сільської ради. Були виділені кошти на ремонт системи водогону, який вже майже завершився. Зовнішні роботи завершені, тепер продовжуються внутрішні роботи. Ось у 17-му році шляхом фінансування разом із відділом освіти Черкаської районної державної адміністрації та Червонослобідської сільської ради було встановлено паркан з боку вулиці Небесної Сотні. Так? А останнім часом також було виділено кошти для придбання інструментів для шкільної майстерні. Учні на трудовому навчанні активно користуються цими інструментами. Так, були виділені кошти на придбання спортивного інвентарю для учнів перших 11 класів. Це і м'ячі, і скакалки. Поза шкільними питаннями команда сільської голови не забуває і про дошкільні заклади. За останній час тамтешнім двом дитячим садочкам підсобили на понад 3,5 мільйони. Різнокольоровий фасад закладу, замінений дах та побудовані ганки. Вона це все розуміє і нам дуже багато допомагає. Не відмовила в ремонті груп, на які виділилися 200 тисяч додаткових. На ремонти туалетів 290 тисяч і моючих приміщень. Потім виділилися кошти для ганків. Придбано в цьому році в нас телевізор, газонокосілку. Ну, наш дитячий садок, я так вважаю, що він був найстаріший і якось більш-менш занедбаний. А ви самі бачите, як він у нас обновився і як він зараз як розквіт. В цьому році особливо у нас дуже збільшилась і збагатилась наша матеріальна база. По-перше, нам зробили дах. У нас тепер сучасний, гарний, покрівля зроблена. Далі придбано стільці в нашу музичну залу, перероблено підлогу у рекреаціях дошкільного закладу, зроблена одна група, косметичний ремонт. Чи не найголовнішим тамтешнім надбанням вважають установлення фільтрів для очищення води. Профільні фахівці наголошують, тамтешнє керівництво звернулося до них, аби ті дали експертну оцінку якості питної води. Результати тоді шокували. Вода не просто не питна, вона навіть належить до гірших категорій технічної води. І я був шокований, що цією водою насправді користуються для питних цілей у селищі і особливо ще діти.
Індивідуальний набір водоочисного обладнання, таку європейську фільтрацію відтепер мають усі три дошкільні заклади села. Профінансували із сільського бюджету. Кожен такий очисник вартував тамтешній скарбниці у 50 тисяч гривень. Діти будуть вживати не просто небезпечну питну воду, а просто таку воду, яку п'ють діти Європи. Дуже якісну, безпечну, корисну питну воду. Продегустуйте, будь ласка, відчуйте різницю на запах, на смак, на прозорість. Дуже добре. Смачно. А це тимчасова керманичка перевіряє якість виконаної роботи та дегустує очищену рідину. Мовляв, разом із командою роблять усе, аби діти були в безпеці. Вода – це основа дітки. Миють рученята, дітки п'ють цю водичку, діткам готують обіди. Якщо водичка буде якісна, то це буде більше здоров'я для наших діток, буде міцніший імунітет. Також нинішнє сільське керівництво опікується і станом доріг. Цьогоріч на оновлення тамтешніх шляхів знайшли 3,5 мільйони. За багаторіччя свого існування ці вулиці таки дочекалися нового асфальтного покриття. Це за цей термін у нас пішли роботи всі в селі. Тобто, скажімо так, ми не дивимося на те, що у нас є гроші, їх треба копити, їх треба, не знаю, зберігати, але нікуди не пускати. Ми дивимося з іншої сторони, ми дивимося з тої точки зору, що треба допомагати і дитячим садкам, і школам, і матеріальну допомогу людям видавати. От. Тобто, щоб ці гроші приносили користь, а не просто лежали. Плани, додає Юлія Дубовик, втілює у постійній співпраці зі своєю командою та жителями села. Адже саме для них робить життя комфортнішим. Зроблено реконструкцію у мереж вуличного освітлення, введено в дію нові підстанції і освітлено нові частини вулиць. І також планується, робляться проекти для того, щоб завершити в наступному році ще уже остаточно все село, щоб було освітлене. Також нами виділялася субвенція, це і на районну лікарню, і на первинну медичну допомогу, і в школи обидві, на капітальний ремонт. Додає, разом із командою вже мають амбітніші плани для покращення умов життя і сусідніх сіл.